Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс. 25 студентів Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою, що в Збаражі, госпіталізували з харчовим отруєнням до Збаразької районної лікарні, повідомив виконувач обов'язків головного лікаря Валерій Суконнік. За його словами, 27 дітей звернулися до лікарні близько першої години. Двох оглянули і відпустили додому. Вони скаржилися на нудоту та загальну слабкість. Їхній стан неважкий. Директор коледжу Вадим Ластовицький підтвердив цю інформацію і розповів, що швидку викликав черговий коледжу. За його словами, студентам від 15 до 18 років. Вони харчувалися в їдальні коледжу. Чому діти отруїлися, зараз з'ясовують поліцейські, повідомив начальник відділу ювенальної превенції Нацполіції області Петро Тихович. Вилучаються залишки їжі в столовій навчального закладу, в кімнатах, де проживали діти, для того, щоб встановити всі причини і умови. Вирішується питання щодо порушення кримінального провадження за статтею 325 Кримінального кодексу України, порушення санітарних норм і прав щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. До проведення перевірки залучені працівники головного управління Національної поліції, ювенальної превенції, органи прокуратури, Держпродспоживслужби Збаразького району. Зараз наші кореспонденти перебувають у Збаражі. Більше про це дивіться о 17-й годині. У Тернополі на сесії облради обговорюють питання про ввезення евакуйованих з Китаю. На сесію зареєструвалися 38 депутатів, присутні представники МУЗу України Роман Колесник, начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Приїхали також жителі Миколинецької громади. Вони виступили на засіданні сесії. Я живу у 100 метрів в санаторії. Я знаю, можу кожну кімнату, кожний коридорчик. Чогось ми ніколи не наблюдали, щоб якісь були закриті бокси, щоб можна було людей ізолювати, щоб були якісь кімнати такі ізольовані. Наші медичні працівники теж не знають, де їм ховатися, де що має бути. Бо на це нас цікавить. Іменно, що вибрали наш санаторій. Можуть люди. Десь мають якісь такі бокси, підвали, що? Но ми не знаємо, що в нас таке є. Наші працівники, вони виступили всі і виступили всі категорично проти, що якщо будуть такі дії вдіяні, то всі вони будуть страйкувати, ніхто на роботу не вийде. Я то звернення маю, я підтримую своїх членів колективу, тому що ми з ними довший час працюємо. Різні часи є, і добрі, і ці, але колектив завжди мене підтримував, і в тому плані, коли вони сказали категорично, я на стороні колективу, на стороні Миколинецької громади. Ми маємо справу зі здоровими людьми, які повинні витримати в повній ізоляції один інкубаційний період, тобто це 14 днів для коронавірусної інфекції. Після 14 днів вони можуть спокійно пересуватися територію і, власне кажучи, поїхати по домівкам. Тобто це захід, який передбачений в кожній країні. Кожна країна проводить такі заходи, і теж в нашому законодавстві воно це передбачено. Біля Миколинців люди і далі чергують на трьох блокпостах. Їх організували вчора. Про це повідомив житель Миколинців Богдан Якимчук. За його словами, один блокпост обкопали. Нагадаю, вчора близько 300 людей протестували в Миколинцях проти ввезення 98 евакуйованих з Китаю українців. Про це повідомив голова селищної ради Миколинців Петро Осіпчук. Голова облдержадміністрації Ігор Сополь повідомив, що офіційного підтвердження інформації, що евакуйовані з Китаю люди перебуватимуть в медоборах, немає. За його словами, місце для карантину шукають в усіх областях України. Це санаторій «Медобори». Тут після акції протесту відбулися закриті збори колективу, каже директор закладу Василь Мартинюк. Збирається трудовий колектив для того, щоб прояснити ситуацію з тими людьми, яких планують евакуйовувати з китайської провінції. І десь вчора був якийсь закид, чи інформація пішла по всім ЗМІ і по тому всьому, що санаторії «Медобори» будуть це все робити. І з приводу того працівники збираються, хочуть обговорити це все питання. Також на повороті до Конопківки Теребовлянського району було близько 20 людей з навколишніх населених пунктів Волі та Дружби. Про це повідомив один з них – житель селища Воля Ігор Пасєка. За його словами, люди там чергуватимуть, доки не отримують офіційного спростування, що евакуйовані будуть перебувати в медоборах. Тут живе моя сім'я, живе моя дитина. Всі люди дізналися про дану інформацію, що має з Китаю до нас прилетіти 98 осіб, не лише українців, а і з-за кордону. Тобто це люди з Росії, можливо, з Німеччини ще деякі.
Ми зараз проводимо мирну акцію, щоб не допустити цієї події в нас. Діло не в тому, що сюди привезуть людей заражених, незаражених, а діло в тому, що санаторій Медобори, він не має належних умов. Ну, його можна поняти звичайним готелем. Міжнародний турнір з футзалу «Кубок сонця» пам'яті підполковника Служби безпеки України Руслана Муляра стартує сьогодні в 26-й та 27-й загальноосвітніх школах Тернополя. Участь в турнірі візьмуть 32 команди з України та з-за кордону, зокрема Туреччини, Нігерії, Єгипту, Кенії, повідомив співорганізатор змагань Андрій Підлужний. Руслан Муляр загинув на сході України 26 травня 2018 року в селі Кримське на Луганщині. Він був командиром групи відділення Центру спеціальних операцій А управління СБУ в Тернопільській області. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!